Дорога Миронівська громада, маля та зернятка вас вітають і найщиріші побажання для вас посилають. ОТГ ми всі вітаємо і веселих свят бажаємо. Хай Дід Мороз і Миколай дарує гостинці, а в Різдво Христове вогні на ялинці. Новим роком вас вітаємо, хай в громаді буде лад. Хай Миронівка розквітне, а подарунки буде снігопад. Новий рік, щастя вам на цей рік, все здоров'я і добра, хай святкує вся сім'я. Ширше двері відчиняйте, новий рік спішить до вас, всі бажання загадайте, ось святковий дивний час. Сніжинка біла чарівна, вона здійснює дива. Всі бажання загадайте і весело заспівайте. Хай рік прийдешній подаруй нам спокій, мир і доброту. Хай тигрик впевнено крокує, дасть нам силу і красу. Соком тига вас вітаю, хай щасливим буде він. І усі бажання ваші хай метелось і сісни. Новорічну ніч казкову, зі чудою вам шовкову, щоб любові та добрі проживали усі дні. Хай у вас бувається все, чого бажається. Хай здоров'я не покине і добробут хату мій. Чай!
час, ми свято починаємо. Навколо вже зима кружляє, мір снігом все вкриває. На свято всі давно чекають, ялинку раду зустрічають. На порозі Новий рік, і горить вогнів намисто, і лунає щирий сміх, це радіє наше місто. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радість, добра. Привіт усім малятам, прийшли ми вже на свято. Чи з вами святкувати і Новий рік зустрічати? Я хочу запитати малята, у вас таке веселе свято, але чому у вас ялиночка стоїть сумна? Це ж дрібниці, ми в цей час щось придумаємо для вас. Я до секретів давно звик, я фокусник, я чарівник. Плесту в долоні, 3, 2, раз. Цукерочки завіться в раз. Я і Риска всім знайома, є у кожного я дома. Люблять мною смакувати і дорослі, і малята. Я цукерка білочка, з горішками дружу. На свято новорічне малятя пригощу. Кура Гая в шоколаді, мені завжди дуже раді. Цукерок не буває забагато, під цукерок що за свято? Ми на свято завітали і сюрприз приготували. Подарунок не простий, а солодкий заводний. Відчиняйте, Новий рік спішить до вас, ви бажання загадайте у святковий дивний час. З Новим роком, щастя зичим, буде рік хай мальовничим, і чудовим, і яскравим, хай ідуть угору справи. В новорічну ніч казкову, зичим долю вам шовкову, щоб в любові і добрі процвітали усі дні. Бажання хай здійсняться в Новий рік, Миронівка ж хай наша процвітає. З чудовим святом радості і мрій всіх жителів Миронівського краю. З Новим роком, Україна, святкувати всім пора. З Новим роком, Україна, щастя, радості, добра. Вже рахують люди дні до свята, бо з ними радість в дім наш увійде. Летить зима, чарівна і крилата, а за собою і свята веде. Зима голубка,
вражає і захоплює вона. На луги, в ліс, міста і сел прийшла до нас зима весел. Розваги є для дітвори летіти на санках згори. Хоч і холодно у нас зима, та сону зовсім в ній нема. Всім весело і є забава, буває, що зима лукава. За нас хлопить, чи за вуту випускає, за вілюга, а то хурдальцю пускає, метелицею всіх лякає. А то буває просто ніжна, лискуча, гарна, білосніжна. Ще буває чарівна, бо робить чудеса вона. Таку красу, що й не збагнути, так гарно, як у казки всюди. Тоді дивуються всі люди. Ото зима, ото красива, чарівна, біла і вродлива. І навіть як мете пороша, зима на все одно. Для діток всіх це своєрідна гра, на казку і фантазію багата, найщасливіша для душі пора. А особливо малята люблять отримувати солодкі подарунки, цукерки, шоколадки, мандаринки і карамельки. Що у світі найсмачніше? Може краби чи ікра? Може, ще щось найдивніше, та спитайте у малят. Кожен скаже шоколад. Просто зефір і зефір шоколад, повітряний, ніжний, як пух. Такий красивий лежить у вазі, що захоплює дух. Тіто, ягоди і крем, шоколад, солодкий джем. Пробуйте, татко, маче, і полюбити мене. А ось і торт. Мене для вас зробив кондитер вищий клас. Yeah.
загадую. Миколай мене послав, щоб по світу я літав і про кожну дитину склав йому свою картину. Хто був темний, не сварився, хто з низьками одужився, хто із вас виноват, гарно в садку навчався. Хто слухався маму і тата, і рузив старою і братом, тому Миколай принесе подарунок. А не слухав різочок повний пакунок. На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночко йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, і усміхалася вона. Добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок тоненький голосок заграла зимонька. Сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. Добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добра в сім'ї і затишку у селі, щоб щастя світла музика текла. Різдвяні свята всі щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий і процвітає наша хай громада. З чудовим святом радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо. Щастя і здоров'я, миру, добробуту, благополуччя і любові. З Новим роком, з Різдвом Христовим вас вітає дошкільний заклад «Світлячок». Кружляє над будинками і падає до ніг, сріблястими сніжинками в лопати перший сніг. Укрилась білим килимом за вікнами земля, і весело наспіває метелиця зима. День-цень-цень, день-цень-цень, скоро новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. День-цень-цень, день-цень-цень, новорічний цвіт. Знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він. А дід Мороз саночками в червонім кожушку привіз нам подаруночки у чарівнім мішку. Ялиночка красується, засяяли вогні. Нехай нам радість принесуть ці новорічні дні. День-цень-цень, день-цень-цень, скоро новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. День-цень-цень, день-цень-цень, новорічний цвіт. Знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він. День-цень-цень, день-цень-цень, новорічний цвіт. Знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він. Незабаром Новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Щоб приніс він вам у хату щастя і радості багато, і здоров'я цілий міг покладе вам на поріг. Thank you.
Червоні. У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Я Снігурка, витівниця, Дід Мороз, помічниця. Скільки нас гостей багато, дуже-дуже рада я, що до нас сьогодні завітала дітвора. Ви прийміть мої вітання, новорічні побажання, а тепер на цьому святі всі давайте танцювати.